Миколаївський благодійний фонд «Доброта і довіра» відкрив сезон подарунків та святкових концертів. Сьогодні маленькі артисти співали і танцювали для вихованців спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату. На свято запросили понад 150 дітей. Це вихованці Миколаївського реабілітаційного центру та місцевої спеціалізованої школи. Плюс мы еще дополнительно пригласили круглых сирот, которых мы тоже каждый год берем. Воспитывается бабушка либо дедушка, либо старшей сестрой, либо старшим братом. То есть они могут быть, ну как бы их там 2-3, то есть их не рассоединяли, и кто-то из старших мог взять опекунство. То есть таких у нас получается 36 человек. А щоб святий Миколай міг здійснити всі бажання маленьких мрійників, діти заздалегідь писали йому листи. Подарунки підготували як гостям свята, так і тим, завдяки кому свято вдалося організувати – маленьким артистам. Особенные дети, которые поверили в волшебников, написали письма, и сегодня все дети получат подарки от волшебников. Волшебники были разные, знаете, как бы кто-то хотел еще от себя что-то докладывал. Я еще видела, что когда вот мы номеровали подарки, да, перекладывали, прилагали сладкие подарки еще к ним дополнительно, кто-то, у кого-то из волшебников дети им рисовали рисунки, насколько это было трогательно. Мы будем выступать с пожарной песней, она называется «Спички». Мы приехали сюда не только чтобы выступить, а еще приехали, чтобы получить подарки, которые мы писали письма. И мы приехали сюда, чтобы посмотреть на других выступающих. Це перше новорічне шоу, яке в цьому році підготували учасники благодійного фонду «Доброта і довіра» для однолітків з незахищених верст населення. Попереду ще кілька виступів, у тому числі на міських святкових заходах. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.